Старожили 43-го згадують, батальйон формували швидко. За два тижні від початку мобілізації, 22 серпня, вже прибули на місце розташування. А від 4 жовтня протягом 14 місяців без ротації патріот перебував у зоні проведення АТО. Андрій Помазан воювати пішов одразу після закінчення вишу, розповідає. Характер батальйону визначився від самого початку. Характер бойовой, характер подразделения, то, которое привыкло участвовать и быть на первой линии, подразделение привыкло воевать изначально. То есть воно для цього створювалося, і в ітогі ця традиція, так сказати, і продовжалась. Ім'я новонародженому підрозділу теж довго не шукали. Патріот, тому що всі були мотивовані, патріотично настроєні, всі йшли захищати Україну в той час, коли формувався батальйон, перші лави пішли, якраз був події на півдні Донбасу, це 40-й батальйон попав в окруження і так далі, і навіть сам комбат зі своїх поводів каже, що я боявся, що ніхто не прийде, тому що це був кінець августа, Іловайськ пройшов, були великі втрати, тобто війна йшла в розгарі. От на цій хвилі, в принципі, так він і піднявся батальйон, так він і тримався всі ці роки. На щастя, да, не було великих втрат. Що перший командир батальйону, що всі слідуючі, і всі доберегли людей в тому плані, що завжди старались, щоб всі вернулися обратно живими. Юрій Авраменко не так давно в тилу. Напередодні важливої для підрозділу дати бійцеві почали снитися побратими. Тож стрибнув у машину та гайнув на Донеччину. Святкував уже з усіма. Щодо 43-го бату має власну думку. Кожен його призов особливий. Ми можемо якості якісь отримати, тільки пройде якісь випробування. І ми пройшли дійсно. Тобто, ось подивіться, де по ротаціям був підрозділ. Це Жованка, Світлодарка, Кримське. Так точно. Тому там і гартується підрозділ. Це не слова, це не те, що я такий, то я себе таким. Ні, гартується в бою. Значить, коли відкриває вогонь 43-й ОМПБ, затикаються всі. Пан Микола зі Львівщини, де його чекає велика родина від мами з татом до онуків. Чекає не вперше. Микола Йосипович у лавах з 14-го року. Після невеликої перерви повернувся до патріоту, бо його побратими. Особливі. Підполковник Віктор Волоховський прийняв командування нещодавно. Розповідає, ретельно вивчав історію 43-го батальйона, але повірив лише власним очам та інтуїції. Для командира його бійці найкращі. Батальйон зарекомендувався, я скажу, хорошо. Посмотрели, да. Може, кому-то це і не нравилось, звісно, але мені, як командиру, дуже приємно. Я горжусь тим, що іменно я попав в цей батальйон служити. Сильно горжусь. Будем говорить, там, я його люблю, уважаю. Сильні, хороші бойці. Само названня батальйона говорить о том, що названня батальйона, як я заметив, патріот. День народження патріота неможливий без його волонтерів. Юлія Дмитрова та Анна Павлова не вагалися, чи їхати в досвіта за 300 кілометрів. Як не вагалися тоді, у 14-му, чи відкривати у Дніпрі свій другий волонтерський фронт. Ой, то наша родина, така маленька піксельна родина. 6 років життя в повному сенсі цього слова. Я пам'ятаю, як я заїхала в Хащове, вперше познайомилася з першим комбатом, з Водолазьким. І він викатив так на аркушах 2, аркуша А4, що потрібно, від свіхів до шкарпетки, реально там, як каремати і все таке інше. Вони доказали за 6 років, що вони справжні ті, хто з самого з нуля спочатку виховали себе, навчилися тримати зброю, навчилися вести бій і взагалі навчилися військовій справі з самого початку. Ми для них привозили і хлопців, які їх тренували, тактична медицина, як вести бій, як збирати автомати. Тобто вони все навчалися отам в Хащовому. З нуля. Волонтерки – почесні гості скромного фронтового свята з подарунками. Крім офіційних грамот і відзнак з Дніпропетровщини, привезли неформальні, але дорогі сувеніри. Маленькі іменні підвіси та горнятка. На кожному позивний бійця.
Творчо волонтерити продовжують і музиканти з Дніпра. Гурти Ток і Black Rose, їх бійці 43-го бату, добре знають і люблять. Цього разу вони з особливим даром. Гімном підрозділу на слова поетеси Ольги Брильової. Оце мені дуже подобається. Це не я писав. Вони не знали, що ми є насінням, коли хотіли поховати нас. Для друзів ми – надійна оборона, для ворогів ми – вісники біди. Піхотний 43-й батальйон наш, родина, братство, слава назавжди. І буде так. З цими людьми відчуваєш цю надійність у конкретному сенсі. Тобто ми приїхали, ми думали, що їдемо на війну, а приїхали як на курорт. Тут, ну так, нас так зустрічають і так нас тут люблять. І взагалі це дуже комфортні люди, кращі люди. Я желаю блестящей победы, прежде всего здоров'я, щоб всі вернулись живими. Родственники, жены, дети, мамы, папы, бабушки, чтобы всех встретили живыми, здоровыми. Ну, мирного неба над головой, соответственно. Всего наикращего, хлопцы. Всего наикращего. Да, ну. Подразделение, естественно, желаю, чтобы в каком составе мы заходили в зону проведения операции объединенных сил, в таком мы составе, чтобы и вышли. То есть, чтобы все были живы, здоровы и вернулись к своим семьям. Залишити свою автентичність я б хотів, тому що це історія, тому що якщо так загально глянути на всю ситуацію, починаючи з Майдана, а що ми набули? Ми набули досвід, ми набули людей, остальне все не має ніякої ваги. Тобто я хочу сказати, що це і є наше набуття, ці люди, я хочу, щоб ми їх не втратили. А як їх не втратити? По-перше, їх треба тримати перед обличчям, щоб їх не забувати. Я бажаю їм бути такими ж сплаченими друг з другом та бажаю скоріше повернутися з перемогою додому, бо ну, то, мабуть, найголовніше – живими, здоровими. Щоб Збройні Сили України насправді були потужними, щоб вони відчували, що ці 6 років вони не дарма тут знаходяться. І коли повернуться, вони повернуться з повагою і до них будуть ставитися так же. Слава героям! Вам слава і велика подяка. До щирих побажань бійцям приєднуються Ольга Владимирова, Олександр Наумов і команда новин 9 каналу. Потом ближе там.